Поки українські тилові міста приходять до тями після нічної і ранкової атаки росіян, масованої, дуже масованої, лінія фронту теж не змовкає. З нами на зв'язку Сергій Окишев, військовослужбовець 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ. Пане Сергію, вітаю. Вітаю вас. Пане Сергію, ви на Авдіївському напрямку. Скажіть, будь ласка, наскільки там було гаряче, тому що тут по тилах було дуже. Ну, за весь Авдіївський напрямок я вам не скажу. А якщо говорити саме про смугу відповідальності наших підрозділів, то противник веде дуже активні бойові дії. Піхота щоденно штурмує, намагаючись прорвати оборону. Застосовують живу силу, техніку, дуже велику кількість FPV-дронів. І все це підтримується щільним вогнем артилерії та авіації. Є інформація про те, що росіяни на вашому напрямку підтягують резерви. Ну, фактично, це підтверджується вашими словами, але чи відчуваєте ви це на тій ділянці Авдіївського напрямку, яку самі тримаєте, і в чому, якщо так, то в чому ці резерви виявляються? Жива сила, бронетехніка, більше дронів? Ну, як я вже сказав раніше, ворог зараз дуже активний на цьому напрямку, відчувається як підготовка саме їхніх військ і, звичайно ж, кількість особового складу. Ну, тобто по характеру ведення бойових дій можна зробити висновки, що цей напрямок дуже важливий для окупаційних військ. 25-та окрема бригада в чому зараз відчуває найбільшу потребу? Тому що зараз, я нагадаю глядачам, є QR-код, ось збір, є номер картки. Це якраз на потреби 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. І я якраз у Сергія хотів спитати, на що конкретно збираєте, що найбільш потрібно? Ну, наразі актуальним питанням є придбання дронів. Це насамперед збереження життя наших захисників. Це, як ви розумієте, наші очі та наша ударна сила. Потреба в цих безпілотних літальних апаратах, ну, це, знаєте, як непреривний процес, саме як і процес знищення ворога. Тому що іноді строк життя одного безпілотного літального апарата – це, ну, власне, один день. Не буду озвучувати кількість наших екіпажів, але самі розумієте, що це досить вагома цифра, тому ці пташки нам потрібні кожного дня. І, по суті, збір на них не припиняється постійно. У нас, так, як ви сказали, працює благодійний фонд сприяння 25-ї окремої повітряно-десантній Січеславській бригаді. Вони організовують збори, до яких ви можете долучитися. Да, перемога у нас робиться тільки спільними зусиллями. І, користуючись ще ефірним часом, хочу подякувати за підтримку нашої бригади та звернутися до громадян, які бажають доєднатися до лав Збройних сил України. Ми чекаємо кожного з вас. В нас є ціла низка вакантних посад, тож ви можете обрати місце в бригаді близьке до вашої цивільної спеціальності. Так що долучайтеся до нашої непереможної бригади. Разом до перемоги. Станом на зараз 20 тисяч уже зібрали наші глядачі. Дякую усім, хто долучається. Справді, дрони у цій війні – це витратний матеріал. Це як снаряди, як міни. Вони просто йдуть, їх постійно треба поповнювати. І от те, що ви зараз допоможете, те, що ми всі пережили в тилу після нічної атаки, воно, звичайно, провокує дати відповідь. І хочеться помсти. От хочеться помсти, у вас є QR-код зараз на екрані, є номер картки, і ви можете безпосередньо 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Січеслав – це прекрасна назва міста Дніпро, стара назва. От Дніпро теж постраждало, і ми сподіваємося включити пізніше в ефір когось з очільників області, щоб дізнатися, яка там ситуація з перших уст. От, але хочете помсти, Січеславська бригада реалізує ваше бажання, якщо ви трошки допоможете. Я правильно розумію посил, пане Сергію? Так, ви чудово розумієте посил, тому що наша бригада б'ється, і нашим десантникам вдається не тільки стримувати інтенсивні атаки російських військ, а й завдавати їм відчутних втрат як в живій силі, так і в техніці. Наші групи вже неодноразово вступали в бій з переважаючими силами противника і робили це досить вдало, відбиваючи позиції та захоплюючи велику кількість полонених. І саме ось, якщо говорити про безпілотники, екіпажі безпілотних літальних апаратів також виявляють переміщення, скупчення живої сили, вогневі позиції ворога та техніку. І успішно кожен день відпрацьовують по цілях. Ось, ну, тільки вчора буквально було знищено БМП окупантів, і там навіть здетонував боєкомплект.
Підказує мені редакторка, 50 тисяч уже є, і ще буде більше. Дякую, 60 тисяч. Пішло, пішло. Дякую усім, хто долучився. Дякую вам, Сергію. Сергій Окишев, військовослужбовець 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, був з нами на зв'язку.